Сьогодні молодшу школу КНВК номер 5 не впізнати. Усі діти одягнули карнавальні маски. Такий флешмоб влаштували у рамках новорічного марафону, що триває у школі майже 2 тижні. Сьогодні навіть директор утаємничився. Відбувається зимовий марафон в нашому 5-му КНВК. Сьогодні один із заключних днів, які присвячені темі «Маска-маска, я тебе знаю». Взагалі 167 першачків, а загальна кількість учнів початкової школи – 560. Дуже цікаво проходить цей марафон. Упродовж новорічного марафону у школі щодня відбувалось щось цікаве. День посмішок, білий день, написання листів Святому Миколаю, дизайн ялинок і багато іншого. Ці 2 тижні ми прожили в касті. Ми виготовляли маски для сьогоднішнього дня. Маска, маска, я тебе знаю. У нас сьогодні день веселий, тому що завтра ми фінішуємо. І діти дуже цікаво узнають один одного, тому що в масках не так просто людей пізнати. І от таким веселим карнавальним дійством сьогодні ми завершуємо наш новорічний марафон. Через участь у новорічних заходах у дітей розвинули творчі здібності, зазначають вчителі. Мабуть, як ніяка інша школа, ми готуємось до Нового року. У нас новорічний марафон триває вже 2 тижні. Діти готують і свої поробки, і маски, і ялинки. Ми дуже-дуже чекаємо цього свята. Ми виготовляли з дітками навіть ялинкові іграшки, маски теж виготовляли всі разом, всім класом. Дуже-дуже діткам подобається. І сніжинки вдома роблять, і ялинки. Все дуже цікаво, яскраво. Сьогодні ж дітвора у власноруч створених або придбаних масках водила хороводи та розважалася. Сьогодні ми дуже гарні, ми водили хоровод, нам дуже сподобалося і тут дуже гарно. Ми вдягали маски різнокольорові, робили їх, деякі купляли. Мені найбільше сподобалося водити хоровод з усіма. Це було дуже весело. Мені сподобалось маски інших людей, вони справді класно підготувались. Долучилися до маскарадного флешмобу і рідні учнів. Готувалися заздалегідь, всі мами молодці, зробили новорічні костюми, зробили маски, діти самі робили маски, зробили також ялинки і з дітям зробили таке свято. Олександра Демиденко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.